«Свобода» народному депутату України Ігорю Швайці. Слава Україні! Героям слава! Мета сьогоднішнього нашого пікету – це те, це та реакція, яка існує на приковану роботу в інтересах, не побоюсь того слова, нормальних диких капіталістів, того «Шеврона» і «Шелла», які сьогодні розглядають територію України приблизно як американські прерії, на яких можна безкарно видобувати все, не дивлячись на те, які екологічні загрози це несе. Сьогодні обласна рада буде вносити в порядок денний. До речі, цього не було до вчорашнього обіду, до обідньої пори цього не було. Отаким чином під килимно і з-під сукна є намір внести в порядок денний затвердження обласної або схвалення обласною радою угоди про розподіл продукції. Що це означає? Це означає, що орган місцевого самоврядування, а саме обласна рада, на території, де планується видобування сланцевих газів, дає дозвіл на видобування сланцевих газів. Яка це є технологія? Два слова, щоб це розуміли. Я маю намір виступити так само на сесії обласної ради, щоб це не було схвалено з голосу. В цілому від 90 кнопкодарів натиснули за себе, за того парня і поїхали по домах. Що таке технологія видобування сланцевих газів? Це буріння на території 1 квадратного кілометра від 8 до 15 свердловин, які буються на глибину близько 1,5-2 кілометри. Після цього під атмосферним тиском 1515 тисяч атмосфер закачується робоча суміш в складі води, піску і хімічних речовин, склад яких на сьогоднішній день не вивчений, не озвучений і не може бути підданий аналізу. Після цього відбувається під великим тиском розрив внутрішніх слоїв породи, і в результаті утворюються мікротріщини, через які потім виходять сланцеві гази. Для чого це робиться? Так, сьогодні уряд переконує в тому, що угода, яку уклали з компанією Shell, то і дочірніми підприємствами, є такою, що знизить собі вартість газу, зможе нам дати можливість узалежнитися від одного монопольного постачальника з Росії, але замовчуються. І це головна причина нашого виходу на вулиці і акцентування на цій темі. Замовчуються абсолютно всі екологічні ризики. Не розкривається питання, що зазначені проекти не пройшли і не проходять сьогодні екологічну експертизу. Більше того, гідрофрекінг, як його називають в усьому світі, або фрекінг скорочено, це є та технологія, яка по суті чинним законодавством України не регулюється. А враховуючи, що немає правового регулювання, все віддається на відкуп іноземній компанії, яка на свій власний розум буде робити. Яких конкретно земель це стосується в Харківській області? На сьогодні це є Юзівське плато або Юзівське родовище, яке охоплює території Ізюмського, Борівського і Балаклійського району. На цей час ми бачимо гарні увіщування про те, що це буде при мінімальних потребах 10 мільярдів гривень інвестицій, а при оптимістичному 50 мільярдів гривень. Це є обіцянки, які не закріплені жодним документом. Угоду між урядом України та іноземними компаніями на цей час жодному із представників екологічних організацій не продемонстрували. Відповідно, на сьогоднішній час немає інформації про те, що буде відбуватися. Основні ризики, про які нам необхідно пам'ятати. Про технологію я сказав. Основні сьогоднішні ризики. В першу чергу, це все відбувається в тих місцях, де є доволі високий процент сільськогосподарських угідь. Тобто, в першу чергу, це становить ризик для, по суті, роблення порожнього поля, на якому потім через 10-15 років нічого крім бур'янів рости не буде. Тобто це зниження родючості ґрунтів. Друге, не досліджено абсолютно, як це буде впливати на геодезичну складову, на рівень питної води, на втручання в артезіанську глибину. Тобто на сьогоднішній час, крім того, що це потребує у великій обсязі води для самого технологічного циклу, на цей час невідомо, чи буде у людей в тих регіонах, які живуть, взагалі питна вода після цих горе-експериментів. Крім того, на цей час межі Олеського
та Юзівського середовища. Олеська – це Львівська область, Юзівське – це Донецька і Луганська область. Вони є густонаселеними. І на цей час, по суті, мова буде йти або про те, що люди наші в наших селах і райцентрах будуть залишатися на випаленій землі, на якій нічого не буде рости, там, де не буде води, або тисячі, десятки тисяч людей, якщо не сотні тисяч, вимушені будуть просто переїжджати свого місця проживання, бо там ніяка городина рости не буде і банально не буде питної води. Як це вплине на загальний клімат? По суті, це втручання в водопостачання і нашу головну водну артерію, яка називається річка Сіверський Донець. Всі ці запитання неодноразово озвучувалися. На жодне із цих запитань ніколи не було внятної відповіді. Обласна рада вчора, довожу до вашого відома, провела засідання комісії з питань аграрної політики, яка сформована в переважній більшості із представників тої білої синьої орди, яка офіційно чомусь називається партія регіонів. Так от сьогодні партія тих регіонів робить все, щоб Харківський регіон, а позавчора таке рішення, вчора таке рішення ухвалила Донецька обласна рада. Партія оцих регіонів робить зараз все, щоб регіон Харківський, Слобожанський і Донецький залишився, по суті, випаленим полем. Єдине місце, де можна було провести дослідження і аналізи, це є мексиканські прерії, на яких тоді нічого не росло і сьогодні нічого не росте. Більше того, сьогодні для дослідження закриті навіть ті території. Наша підозра є доволі проста. Очевидно, що безпека при виконанні цих видів робіт настільки низька, а вплив негативний на зовнішнє середовище настільки великий, що сьогодні вибір стоїть не між правильно і неправильно, а сьогодні вибір стоїть між кількістю зелених папірців, які перекочовують в кишені урядовців та отаких от горе-депутатів обласної ради, та здоровим глуздом, які на вулиці виходять захищати небайдужі мешканці українських міст і сіл. Сьогодні я буду виступати з трибуни сесії обласної ради. Я буду наполягати, на чому народний депутат має право це робити без дозволу і без голосування з боку обласної ради. Це є норма закону про статус народного депутата. Наша задача, моя і кожного з тих, хто сьогодні прийшов на цей пікет, донести до відома наших слобожан, наших донеччан, те, що насправді криється за солодкими обіцянками в 10,50 мільярдів інвестицій. І то, що вчора на комісії з питань аграрної політики прозвучала фраза про інвестиції в соціальний розвиток Балаклійського, Борівського та Ізюмського районів, ми чудово розуміємо, що буде створено якісь ще 10-15 дитячих майданчиків за наш кошт, за кошти бюджету. І на них буде повісено таблички «Шеврон» або «Шел», як вішують на мастилах, які продаються компанії ще на території України. Все. На цьому участь в соціальних аспектах закінчиться. Можливо, ще буде відремонтоване якесь приміщення окремого сільського дитячого садочку. Але це все, я підкреслюю, незрівнянно з тою шкодою, яку сьогодні руками або кнопками, або картками депутатів-регіоналів намагаються впровадити в Україну. Донецька область таке ганебне рішення вчора вже ухвалила. Наша сьогоднішня задача – не допустити ухвалення такого рішення. Що ми можемо зробити? Ми можемо звертатися до залишків совісті, якщо вона, звичайно, є, в головах депутатів від партії регіонів. Ми з нашими союзниками Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» категорично виступаємо проти ухвалення подібного рішення. Якщо ж це рішення буде ухвалене, ми разом з українськими громадськими організаціями, зокрема, ми вчора розмовляли з Українською екологічною лігою і з їх керівниками, у тому числі Харківського осередку, ми будемо готувати позовні заяви, а також переходити до акції прямої дії для того, щоб врятувати нашу українську слобожанську землю від такого ганебного злочинного втручання. Слава Україні! Слава!